Итак, дорогие зрители, у нас посылочка с сайта Reality. Я уже открыл конверт. Какая-то неполадка получилась. Вот конверт я вскрыл. Здесь у нас пришла монеточки юбилейные украинские. Сейчас мы вместе с вами откроем, посмотрим. Вот тут прислали. Первую монеточку смотрим. Так, первая монеточка у нас такая вот. 10 гривен. Гривен Украины 2018 года. Город ребристый. Кто еще не мы? День украинского добровольца. Такая вот юбилейная монетка. Так, сейчас мы посмотрим. Вот данные, по данной монетке в приложении. День украинского добровольца. 12/3/18 к выпуску. Так, серия Збройних сил України, номінал 10 гривень, тираж 10,1 мільйон, діаметр 33, вага 12,4, вага, зараз перевіримо. Uncirculated, якість карбування, плавно в основі цинку. Зараз, секундочку, я візьму ваги. Важимо це все. І так, мої дорогі друзі, продовжуємо відео. Взяли веси. Як напомнимо, що у нас вес 12,4 грама. Зараз ми звесимо дану монету. 12,5 грама показують у нас дані веси. Ось така от у нас монеточка. Пойдет нам коллекцию. Так, следующую монеточку открываем. Так, у нас здесь монеточка. Вот, надпись у киборги ЮА. Вот у нас ребристый. Так, Украина 10 гривен на честь. За славу, за народ. Так, 2017 року, якась монетка. Так, дані, дати введення 30.01.17 року. Серія Збройні сили України, номінал 10 гривень. Роздрібна ціна 10 гривень, тираж 1 мільйон, діаметр 30 метрів. Вага 12,4, зараз перевіримо. Тут, бачите, не вистачає дані монети. Так, якість карбування Uncirculated, плав на основі цинку. Отакі от у нас прийшли дві монеточки з сайту Reality. Купував я їх на аукціоні. Так що, на цьому будемо завершувати дане відео. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Буду ще замовляти для своєї колекції. Буду також вам і показувати. Ми на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Всім пока.